Європі цей смаколик вже давно став традиційним, але в Україні мало хто знає, що таке марципан. У нашому містері марципані якраз таки це перший в Україні заклад, який був створено для популяризації марципану в нашій країні. Але ми не просто крамниця, в якій можна поласувати марципановими солодощами. Ми дали собі таку амбітну мету створити музей марципанових виробів. Одного дня Катя прийшла до ліця. Катя жила?